кабінетах влади міста Сміли триває повсякденна робота, запевняє міський голова Олексій Ципко. Працюють нині не лише, аби добути термін своєї каденції, як їх звинувачують у соціальних мережах, наголошує Олексій Олександрович. Навпаки, твердить, хто б не прийшов після виборів 25 жовтня працювати у ці стіни, йому є, які напрацювання передати своєму наступнику. 24 мільйони – це бюджет розвитку. Що ми можемо побудувати, що ми можемо, в який економічний розвиток ми можемо вкласти ці кошти? Якщо у нас лікарні, дитсадочки, школи, всі ці криші, які течуть, безумовно, як тільки що Андрій Олександрович сказав, ми не можемо закупити якусь техніку, ми не можемо модернізувати водоканал, ми не можемо мережі Сміла-Комунтеплоенерго відремонтувати чи перейти на якийсь альтернативний вид опалення. Тому що це треба інвестиційні проекти і треба вкладувати кошти в це все. Тому якраз от ми вчора були в Києві на перемовини з нашими турецькими партнерами, з людьми, якими я продовжував спілкування весь цей час. І ті проекти, які ми розглядали і 3 місяці назад, і до цього якраз карантину, який нам перервав цю роботу, ми зараз продовжуємо ці зустрічі, і напрямок один – це модернізація водоканалу. От вчора керівник водоканалу Олег Федорович Черненко, Журіда Андрій Олександрович і я, ми зустрічалися з нашими турецькими партнерами і пропрацювали кроки, наступні кроки щодо можливості отримання інвестицій в якості кредита. Кредит на дуже вигідних умовах. 1,25% – це річний процент. 2 роки дається канікули, щоб це підприємство виросло і почало вже працювати на прибіль. І протягом 10 років ми повинні віддати ці кошти. Пропрацював водоканал свої бачення і технічні можливості, які би вони хотіли поміняти. Там, які... Тобто той проект, наданий тоді турецькою делегацією, він не лежав? Він в основі, він зараз лежить. З ним працював? Так, так? Він зараз лежить в основі цього фінансування, і вже пропозиції і технічне бачення вже нашого Смілянського водоканалу доповнено. Сьогодні на 9 годину були наші викладачі англійської мови з наших шкіл, які ці технічні деталі вже переводять на англійську мову. І ми в комплексі з тим проєктом, який вже в нас є на англійській мові, передаємо в Deutsche Bank. І чекаємо 2 неділі їхньої відповіді. Якраз Андрій Олександрович був присутнім на цій зустрічі, в цих перемовинах, приймає активну участь зі сторони юридичної оцінки і так, юридичного супроводу. Незважаючи на те, що вчора було таке свято і люди відпочивали, хтось їв шашлик, хтось святкував у Холодному Яру, але нам довелося працювати. І наразі ми шукаємо шляхи реалізації механізму надання цих кредитних коштів, тому що гроші ніхто не подарує, це дійсно йде мова про кредит. І є варіанти, що все-таки цей кредит має взяти КП «Водгео». Ну, однак КП «Водгео», ми всі розуміємо, що воно вже в такому стані, що пора оголошувати його банкрутство. Тому ми вирішуємо, шукаємо механізми реалізації, яким чином все-таки ми можемо взяти ці гроші і під які гарантії. Тому що все-таки це дуже серйозна справа, і ці всі документи, наразі яка ситуація? Наразі проєкт передається в особам, які вирішують питання, що стосовно надання цих кредитних коштів, вони оформлюють умови і надають нам проєкт цього договору, на яких умовах вони готові нам надати ці кошти. Ну, ви розумієте, що проєкт договору – це також серйозний шмат роботи. І це основне, що ми маємо презентувати депутатам або цієї каденції, ми вже навряд чи встигнемо до закінчення цієї каденції,
каденції або наступної каденції, чим би ці вибори не закінчились, все одно місто без води жити не може. І так, це все одно залишається в такому ж стані. Це питання актуальне буде незалежності від того, хто очолить місто. І для керівника міста, для міського голови, і для депутатського корпусу, який прийме естафету від нинішніх депутатів, це також буде серйозна проблема. Тому що всі розуміють, що це дійсно серйозна проблема. Ми майже кожного місяця виділяємо КП «Водгео» 1 мільйон гривень на погашення заборгованості по електропостачанню. Тобто це підприємство саме по собі, воно не спроможне буде вийти з цієї ями, в якій воно зараз, це підприємство. І модернізація цьому підприємству, вона необхідна, тому що ці мережі, які робилися, ми всі знаємо, що вони робилися ще деякі за графа Бобринського. Тому це все необхідно перекладати. А перекладати це необхідно в комплексі. Тобто ми плануємо настільки грандіозний проєкт. Ви, як пересічний громадянин, розумієте, що всі труби в нас ідуть де? Під землею. А в основному це за радянських часів робилося під дорогами. Тобто для того, щоб нам замінити систему водопостачання, нам потрібно вскрити дороги. Господи, яка нагода. Ми міняємо систему, ми міняємо ці заржавілі труби, ми вскриваємо дорогу і заодно закатимо її в гарний новий асфальт. Тобто це потрібна проблема підходити комплексно. Це не тільки вже йде мова про модернізацію водоканалу, а якщо воно тягне одне за собою одне, то давайте тоді і далі включимо здоровий глузд і подумаємо, раз ми вже розрили дорогу і міняємо трубу, то давайте познімаємо ці воздушні провода і зробимо, як в цивілізованому світі, все під землею. І зробимо інтернет під землею, і зробимо електрику під землею, і пластикові труби покладемо замість цих старих заржавівших металу, а зверху покладемо новий асфальт. І вже потім запускаємо новий транспорт, нові автобуси. Також щиро вважає своєю перемогою міський голова разом з командою вдалі судові процеси щодо позбавлення від боргів енергоінвесту міста. Пригадують, і як довелось боротися за тепло у Смілі, і діляться своїм баченням майбутнього комунальної сфери Сміли. От візьмемо 18-й рік, як ми в опалювальний сезон заходили. Теж ж ви знімали, всі знімали, да? Щас із інтернету не виколупаєш, і 3 часа твої сесії дурної, да? Де нам навішували і прокурори там, і все. Чим закінчилось? Ми ж не взяли. Тоді, коли Порошенко сказав відкрити людям газ, що ми першим чином зробили? Ми зразу взяли договори і побігли підписувати. Тут же, на наступний же, тут Порошенко вечором сказав відкрити газ, зранку ми вже в НАКі стоїмо під НАКом з договорами. НАК відмовляється підписувати. Так Порошенко сказав, НАК відмовляється підписувати. Я кажу керівнику Смілокомунтеплоенерго, тоді райку був, да? Ігор, плати їм бігом, є у тебе якісь гроші? Він каже, там пару тисяч. Я кажу, плати їм 2 тисячі заплати. І напиши за газ, і по такому-то договору. Заплатив, і ми зразу вже побігли в суд з позовом про визнання укладеним договору. Так який рівень корупції був, щоб ви розуміли? По телефонному дзвонку нам 2 рази повертали цю справу. Просто повертали, не захотіли приймати до розгляду. А далі вже було вольове рішення суду скасувати рішення Кам'янського, і Цепко знову не мер. І так вийшло, що ми цю ситуацію випустили з-під контролю, а не вже не ми контролювали. А так би ми добили це до кінця. А на сьогоднішній день, щоб ви знали, 32 мільйони з 86. Хто відсудив? Ми відсудили. І вже є у нас по апеляції, вже устояло рішення. Тобто 32 мільйона вже не повинно. 32 мільйона вже можна по факту вважати, я вважаю, що це вже перемога. Тобто у нас 32 мільйона вже готових рішень по першій інстанції, і вже одне з них устояло в апеляції. Тобто далі суд вже буде послідовним, тому що вони майже під копірку всі написані. Тобто підстави-то одні були для прийняття цих боргових зобов'язань. І вони і пішли як під копірочку ці рішення. І сподіваюся, що апеляційний суд також їх, він же ж не буде собі суперечити, той же апеляційний суд. І в нас вже будуть рішення, які набрали законної сили про визнання недійсним договору про переведення боргу. На сьогоднішній день це вже 32 мільйона, а остальні впроваджені. Мало? Я вважаю, що за рік роботи, особисто моєї на посаді начальника юридичного відділу, і за конкретних вольових рішень міського голови Цепка,
ми запустили цей процес і його успішно реалізовуємо. Ну, продовжить хтось після нас? Ну, це вже питання. От. Можливо, і так буде все влаштовувати. І так чого не каснись, головне взятися за це. Тому що проблем багато, але в проблему мені вже особисто не потрібно в проблему вникати. Я вже її знаю. І ми запустили механізм їх вирішення. Не було часу. Було б всі 5 років. Було б набагато краще. Тому що, ну, ви розумієте, що в цьому місці, от, якщо включатися в якусь конкретну проблему, то треба конкретно нею займатися і розвивати цю всю ситуацію. Але без вливань ми нічого не зможемо зробити. Ми місцевим бюджетом ми не витягнемо абсолютно. Володіє от на сьогоднішній день комунальні підприємства міста, власності наші мережі, так? Ну, фактично місто володіє вічним бізнесом. От люди ніколи не перестануть пити, так? Ну, воду я маю на увазі, так? І, відповідно, не перестануть зливати каналізацію. Вічний бізнес. Люди ніколи не перестануть їздити на транспорт. Впевнились, так, навіть оце в часи карантину, як його не вистачало того транспорту. Тому я вважаю, що оці саме послуги, так, люди ніколи не перестануть споживати тепло взимку. Оці саме послуги, монопольні, фактично, наші, такі місцеві монополії, ми можемо їх поставити на службу місту. І місто має з цього заробляти. Чому наразі така проблема велика, я досі до цього часу не можу здвинути її з місця, проблема здати в оренду приміщення, які належать місту. От чомусь їх ніхто не хоче брати. Мені дуже дивно, чому ніхто не хоче брати. А з'ясовується, що просто такий поганий механізм надання в оренду цих приміщень. Ну, десь він колись дав збій, і його потрібно підчистити і зробити, щоб він працював. Та ж комунальне підприємство «Водгео». Якщо віддати його в приватні руки, то містяни будуть платити за воду і за водовідведення приватній компанії. Яку вона там потім зробить ціну, ми вже на це впливати не зможемо. Вона вже поставить свої мережі або викупить ці мережі, які майже прийшли у негодність. І по цим мережам знову буде надавати смілянам цю воду. Тому що перекласти абсолютно всі мережі в Смілі неможливо. Єдине, що їх можна тільки забрати і потім класти собі ці гроші на кишеню. Так, далеко не потрібно дійсно за цей енергоінвест і ходити. Тому я вважаю, що от вічний бізнес, яким люди не перестануть ніколи користуватися, він має бути у власності міста. І це мають робити якісно, але комунальні підприємства. А це робочі місця, а це бюджет, який буде наповнюватися, і навіть якщо з бюджету виділяються кошти на якісь роботи, які необхідні місту, то вони залишаються в місті, вони не розходяться по кишеням і не виходять із міста, вони знову таки в вигляді податків повертаються знову ж таки в наш бюджет. І ми їх фактично самі своїм містом і прокручуємо. Таким чином місто буде багатіти на тих же постачанням води, на тому ж постачанні тепла, на тому ж постачанні послуг транспортних. Тому що я вважаю, що це мають бути якісні послуги. Коли в нас буде власне КП з перевезення пасажирів, хіба ми будемо думати над тим, який день в тиждень нам виділити, щоб возити пільговиків? Та, шановні, в нас наші діти і пенсіонери будуть безкоштовно їздити, як це все в Києві робиться. Це нормально, це цивілізовано, коли дитина достає учнівський квиток і сідає безкоштовно в автобусі і їздить. Тому що це комунальне підприємство, вже яке там вирішило всі питання оплати цих пільгових перевезень давним-давно, і це вже налажена схема. У нас кожен раз це війна якась, кому ми виділимо, скільки ми виділимо, яка потреба у нас у цих пільгових перевезеннях. Це якісь, я вважаю, ну, вибачте, маячня дійсно. Місто потрібно працювати. От такі, в принципі, ну, були плани реалізувати, які ми не змогли за цей рік, який залишався в каденції Олексія Олександровича. Однак життя продовжується і дуже хочеться все-таки, щоб це місто, от це був шматочок Європи тут в центрі України. І ми для цього це все можемо зробити самі містяни, просто перестати одне на одного лити бруд, а почути здорові глузди, почути розумні речі. І давайте ці речі реалізуємо. От і все. Нічого, поміняти відношення одне до одного трошки, і кожен, якщо почне хоч маленьку цяточку чогось віддати місту, все абсолютно зміниться. Не рвати його, не рвати, а щось вкласти. Можливо, я даремно, в силу роботи також не вистачає часу постійно слідкувати за цим Фейсбуком. А іноді просто, коли почитаєш там щось про себе не дуже гарне, то не хочеться його потім читати, той Фейсбук. Але ж, ну, у нас є блогерів, визначена кількість по місту.
от, ну, не будемо називати прізвищ там, цих людей, але я їх називаю гарлапани. Ти прийшов, покричав, сам ти де? Ти сидиш за кордоном, десь там збираєш клубніку? Та приїдь сюди, ми тобі роботу знайдемо. Скільки ми разів пропонували. Прийди ось, де тобі не подобається. Ти в екології щось трошечки розумієш. Там, за сріблянку, за чистку річок. Приходь в екологію, є ж місця. Працюй. Я не хочу. А, ну не хочеш тоді. Краще з-під ковра, з-під одіяла, да, із кухні розказувати, як все погано і як можна зробити. Та прийди та зроби, ми скільки раз пропонували. І коли от кожний почне от хоч трошки вкладувати не язиком, а роботою, то все зміниться в місті, абсолютно все зміниться. Наразі Олексій Цепко розуміє, що його каденція завершується. Та твердить, хоче передати місто в надійні руки. Тож має і свої поради до смілян, які будуть робити свій вибір 25 жовтня. 25 числа закінчується моя каденція міського голови. Наразі ми повинні вибрати серед людей, які несуть завтрашній день, які несуть інвестиції, які чіткі, прозорі умови, куди, через який час будуть виконані ці зобов'язання. І саме головне, де він візьме ці інвестиції. Тобто ті структури чи ті організації, вже людина, маючи плани кудись іти, кудись балотуватись, вона повинна вже це нести за собою, як знання, як досвід. Тому, перш за все, це інвестиційні проекти. Без фінансового наповнення чи забезпечення тих чи інших галузей неможливо нічого зробити без грошей. Тому ми працюємо, от, я ще раз кажу, що зараз напрацьовується фінансова складова щодо забезпечення і можливості закупівлі цих 36 автобусів, щоб накрити нашу Смілу якісним перевезенням. Тому яка кількість грошей, через скільки буде віддаватися, яким чином. І коли ми получимо повністю цю картину і ці аргументи, ми зробимо знову ж таки проект і можемо звернутися в цей же Deutsche Bank і взяти ці кошти і дати якісні послуги вже сьогодні, а, як сказав Андрій Олександрович, а платити за це завтра. Ось основна ціль. Нехай 10 років ці автобуси заробляють на себе, але ми будемо користуватися, вибачте, не скотовозами, якими сьогодні надаються послуги, а нормальними, якісними, теплими, з кондиціонерами влітку автобусах. От які задачі повинна ставити перед собою людина, яка йде і бачить себе керівником і менеджером, саме головне, якому довірять люди всі, так би мовити, блага цього міста і управління цими благами чи цими проблемами. Тут уже по-різному буває. То фактично це вже ваші рекомендації наразі виборцям. На що вони повинні звертати увагу? Безумовно, безумовно. Навіть більше я б хотів... При виборі своєму, який вони будуть робити 25 жовтня, можливо, якісь основні ваші меседжі, на що потрібні зараз серед кандидатів дивитися люди? Тільки на професіоналізм, і це перше. І друге, це фінансові бачення, наповнення проблемних наших комунальних підприємств, розвитку. То звідкіля гроші? Тобто повинна чітко людина сказати, знаю такі-то фонди, звертався, і ми получимо, якщо я зумів знайти 1,25, то на сьогоднішній день мусить бути людина, яка скаже, під 1% знайшла на отаких от пільгових умовах краще. От серед цього повинні змагатися наступні і нинішні кандидати на керманича нашого міста. А не про те розповідати, як вони будуть чесно ділити бюджет. Які вони чесні і як вони чесно будуть ділити бюджет. Нема чого ділити. 24 мільйони ці, це, ну, їх просто немає. Це бракує коштів. Це фактично ніщо. Навіть для закупівлі той же техніки, там, як сказав от мій побратим, це проїдання, просто проїдання нашого бюджету. Тому от рекомендація одна:
оцінка фінансового стану і звідкіля, яким чином ці проблеми шляхом інвестиційних різних проєктів ліквідувати. От і все. Це дуже просто.